Цій українській святині, Жидичинському монастирю, понад 1000 років. Сюди, за благословенням перед найважливішими битвами, приїжджав король Данило Галицький. Сьогодні монахи та віряни зустрічають іншого поважного гостя – п'ятого президента Петра Порошенка. Я на древній Жидичинській землі. Дуже радий бачити. Петро Порошенко молиться за Україну і просить ученців благословення на те, щоб разом з народом захищати її кордони та незалежність. Адже Дичином розливаються звуки дзвонів, як заклик підматися і битися за долю країни. Коли ми разом, Господь з нами, нам нічого не страшить. Коли нас розведуть по різним кутам, там можна зробити велику подію. І я дякую кожному з вас за вашу любов, за вашу віру в Бога, за вашу любов до церкви і за вашу любов до України. Велике спасибо. Наступна точка у турі лідера Європейської солідарності в Волинню – легендарний замок Любарте. Його ніколи нікому не вдавалося захопити. Сьогодні тут лунають різкі політичні заяви. Команда Петра Порошенка переконує, задача всіх українців – мобілізуватися і не допустити реваншу. Вперше за 5 років зараз пролунали пропозиції про скорочення армії. Коли, де, під час війни ви цю армію будували, щоб ви її зараз скорочували? 100%, що ми цього не можемо дати зробити. Боронити армію, мову і віру вже в новому парламенті буде сильна команда, переконує Петро Порошенко. Так, у першій десятці Європейської солідарності легенда української армії – бойовий генерал Михайло Забродський. Питання захисту країни, воно лише починається на Донбасі. Ви знаєте, траншеї бувають дуже довгі. Вони тягнуться і до Верховної Ради, і навіть до Брюсселя. І невідомо, на якої ділянки противник може нанести саме страшний удар. Сьогодні ми передбачаємо, що такою ділянкою може стати саме зала Верховної Ради. Парламентський спецназ – так образно називає свою команду Петро Порошенко. Першою задачею Європейської солідарності у новій Верховній Раді стане протидія проросійському реваншу. А стратегічна ціль – назавжди вийти з-під удару агресора, ставши повноправними членами потужних альянсів – Євросоюзу та НАТО. Для цього у Європейській солідарності об'єднали вірних Україні новачків, волонтерів, культурних діячів, ветеранів та військових і політичних важковаговиків, авторів законів про мову, декомунізацію і змін до Конституції, які закріплюють європрагнення України.